Громадські активісти оскаржили в суді рішення міської ради про зміну вартості проїзду в електротранспорті. Нагадаю, в останній день липня міськвиконком анонсував новий тариф у 6 гривень, який має вступити в силу 3 серпня. Судовий вирок забороняє комунальному підприємству «Дніпровський електротранспорт» та «Дніпровський метрополітен» змінювати вартість проїзду. Як зазначають позивачі, міська рада мала витримати 20 робочих днів, а також провести зміну тарифу у відповідності до процедури, яка прописана в регуляторному акті. В свою чергу у мерії зазначають, про судове засідання дізналися після того, як отримали рішення суду. Проїзд в метрополітені вихідними залишиться на рівні 4 гривень, доки юристи розбираються з документами. Станом на 17:30 прес-служба міської ради повідомляє, що зміна тарифів у тролейбусах та трамваях зміниться за планом, тобто сягне затверджених раніше 6 гривень.